Розстріляла однокласників, а потім наклала на себе руки. У російському Брянську восьмикласниця влаштувала криваву бійню у своїй школі. У тубусі для паперу вона принесла до навчального закладу мисливську рушницю. Свідки розповідають, що дівчина стріляла по учнях, які її раніше ображали. Відомо, що загинули дві людини, включно із самою нападницею. Дівчинка скоїла самогубство. І ще четверо її однокласників поранені. У мережі пишуть, що зброя належала батькові дівчини військовому російської армії.